Підпал квітів та вінків, у наслідок якого також постраждала табличка з іменами загиблих, добре спланована акція. Про це йдеться в оприлюднених матеріалах комунальної установи «Центр 077», яка відповідає за відеоспостереження вулиць міста. Так спеціалісти встановили, що виконавці підпалу – троє чоловіків, які самостійно прийшли на Куликове поле, а потім розділились. Перший провів своєрідну розвідку, другий облив імпровізований меморіал горючою рідиною, а третій її запалив. Після цього усі троє покинули Куликове поле на таксі. Наступного дня виявилося, що більша частина меморіалу все ж таки вціліла, але кілька вінків та квітів знищено, а дошка з іменами загиблих сильно обгоріла.